Нові та доступні кожному. На Київщині до Дня захисту дітей відкрили спортивні майданчики. У місті Боярка з'явився тенісний корт та волейбольне поле, де вже встигли позмагатися юніори. Тренери запевняють, розклад занять на майданчиках щільний, бо спорт на Київщині тепер у попиті. Відтепер волейбольна команда тренуватиметься не тільки на свіжому повітрі, а ще й на новому майданчику. Серед цих спортсменів вже є ті, ким пишається тренер. Отношение к спорту хорошее. Один мальчик из этой ДСШ стал чемпионом Украины, дважды мастер спорта по классическому волейболу, по пляжному волейболу Ваня Кривобок. Вільні місця у командах ще є, запевняють тренери з волейболу та тенісу. Тому чекають на заняття жителів з сусідніх з Боярку населених пунктів. Новим майданчиком задоволена й Валерія. Зі своєю командою вона приїхала з Музичів. Цей, звісно, краще набагато, ніж той, бо тут зручніше грати. Загалом у Боярській спортивній школі 10 секцій. Займаються тут як ігровими, так і бойовими видами спорту. Хтось тренується у боксерських рукавицях, а хтось відточує майстерність тенісного удару. За останні півроку школа здобула немало перемог, а деякі вихованці навіть потрапили до національної збірної України. Якщо деяких тренерів і деяких дітей, скажімо так, не можна забрати з вулиці, то потрібно створити умови такі, щоб на вулиці, крім як спортом і здоровим способом життя, їм не хотілося нічим більше займатися. Та тренувань на природі могло б і не бути, адже декілька років тому на цьому місці планували побудувати багатоповерхівку. Я пам'ятаю ці баталії, коли на цьому місці хотіли, запланували побудувати багатоповерхівки. А коли зберегли таку прекрасну територію, плюс я сьогодні, в мене переповнені емоції від того, як воно розвивається. Зупинятись на двох майданчиках в Боярці не планують. І вже згодом поруч має з'явитись нове футбольне поле. Бо саме цей спорт найпопулярніший в місті. Тут грають 9 дитячих та 7 дорослих команд. Воно перенавантажене дуже, а дітям і дорослим треба тренуватися, тому ми хочемо ще повністю зробити велике стандартне поле. Міський голова запевняє, що поле побудують за європейськими стандартами зі штучним покриттям. Якість майданчику дозволить проводити на ньому національні ігри. Тетяна Остролуцька, Наталя Атлас. Новини «Правда тут».